korupcija je duže velika. Drži zas pa velika rolja. On rabet, on je monstr, on rabet še hoče. Так якщо так буде продовжатися ще 2-3 роки, то дуже слабо, дуже погано обернеться це все. Туди та проблема, що вирубані ліси, потім усе забулося і ще у 5 разів почали найбільше рубати. На даний час дуже велика у нас у селі сталася така проблема з водою. Ліс то є саме найсильне, яке є, що воду держить. Одне дерево може держати і тонну води.